Ну, а в американському Балтиморі тривають протести. Розбишаки закидали поліцейських камінням, пляшками і димовими шашками. Правоохоронці тримали оборону, прикриваючись щитами. Однак до активних дій проти людей не вдавалися. Аж до 10-ї вечора за місцевим часом, коли почалася комендантська година. За розпорядженням мерії, усі люди мали покинути вулиці. Сімох, які режим порушили, арештовано. Ще двох затримано за мародерство, одного – за буйну поведінку. Бешкети в Балтиморі почалися в ніч проти понеділка. Людей обурила смерть чорношкірого чоловіка, якого затримала поліція. Городяни в безпеці, ситуація стабільна, і ми сподіваємося, так буде і надалі. Та ми ще посилимо заходи безпеки, розташуємо підрозділи Національної гвардії у кількох кварталах поблизу осередку заворушень.